Підіймається дим біля стовба на протяг. Так, бачу. Hi, we are hearing a lot of stuff about the situation in Ukraine, but as always on Warthog Defense, let's see the situation from the first hand. This update from a Ukrainian military man in Avdiivka is useful. Хочу пояснити дещо за Авдіївський напрямок. Тому що ту інформацію, яку зараз подають на українське суспільство, українські воєнкори та деякі телеграм-пабліки, що нібито можливий сценарій Авдіївки Бахмут 2, тобто тримали оборону, потім залишили. Хочу нагадати, що сама лінія оборони та укріпрайони з опорними пунктами на Авдіївському напрямку створювалися з 2014 року, тобто вони доволі потужні. Лівий, правий фас та напрямок ДАПу і Спартака. Але попри це все, ворог вирішив тиснути по всіх напрямках, по всіх флангах. На деяких напрямках, точніше, північний фас, це сторона Терикона, щоб ви розуміли, є просування, але незначне. Можна сказати, що зона бойових дій, сіра зона розширилась. Це стосується стосовно нібито зайнятої ними висоти. Також хочу сказати, що найближчі дні підтягнуті резерви на тому напрямку ворог не зможе. Тому що силами оборони України було вражено місце дислокації особового складу у Донецьку, колишня військова частина внутрішніх військ. Сама висота Терикон контролюється повністю Збройними силами України. Ворожа піхота, намагаючись піднятися та закріпитися, перестає існувати. Давайте не будете сіяти паніку раніше часу, а саме головне своїми коментарями і публікаціями не заважати Збройним силам робити свою справу. Тримаємо стрій. I found this on a Russian channel. Russians complaining about Ukrainians attacking them near Verbov, Zaporizhia direction, area of the village Verbovoy. The enemy spares no ammunition and has been relentlessly destroying all tree lines and frontline strong points for 2 days. Unfortunately, there are some small losses on our part. The enemy's groups are still trying to conduct reconnaissance in force under the cover of artillery. In a small arms battle, the enemy is less experienced than the soldiers of the Russian armed forces, but the number of artillery pieces the enemy has in this area is large. Another proof that the Ukrainian armed forces are fascists, an understatement. The UAVs of the Russian armed forces revealed the attitude of these losers towards the fallen soldiers of the Russian armed forces. Ukrainian observation point in Soledar frontline. Video talks about spotting Russian artillery and adjusting counter-battery fire, which is a big problem for the Russian army, presidential brigade. Бачу, там два тіла пішло. Наліво? Да. Угу. Взагалі, ну, з нас поселення десь 5,5-6 кілометрів, це по прямій. Далі йде дорога, до якій вони рухаються, 7 кілометрів. Від посадок, якщо справа йде, від коней від довгої до них, там 500 метрів йде через поле. Угу. Тут попереду вони у всіх посадках сидять. Тільки димом кинули. Це не по посадці димом кинули? Угу. А навіщо вони кидають димами зазвичай? Ну, прикрить може. В плані того, що за дими, щоб нам не видно було їхню посадку. Угу. Чи це напротив їхньої посадки. Спостерігаємо за позиціями ворога, звідки вони ведуть, відкривають вогонь по нашим позиціям, коригуємо, надаємо координати, ведемо спостереження 24/7. Якщо ми засікли, звідки йдеться вогонь, ми по нашій крапиві надаємо координати і тоді наші ведуть вогонь по цим скритим расчетам.
Бодя, а ви зорієнтована вона? Так. Це хлопці звідси знімають дирекційний кут. Відповідно, потім дають точні... дають точні координати виходу. Там стволки, міномета, там, якщо засічуть танка, передають на чергового. Ну, відповідно, вже по тим корам, відпрацьовуючи наша арта, ну, наші сили і засоби, скажімо так. Коротше, заїхала якась херня, поняв, маленька буханка. Куди? Там цей ярок. Я думаю, вони туди БК. Потім переносять Т-8 туди. Т-8? О, пішов. Підіймається дим біля стовба на протяг. Так, бачу. Це пристрій для ведення спостереження, такий багатофункціональний. Тепловізор у ньому вбудований з дальністю на, ну, до 5 кілометрів по ТТХ. Плюс далекомір, тобто можна виявити ціль в темну пору доби вночі і зразу сказати відстань до неї. Ну і плюс можна використовувати в денний час такий як на кшталт цифрового бінокля. Їхня арта і арта, і танки вже в зону ураження наших противотанкових засобів не заїжджають, бо вони знають, що вони тут є. І неодноразово ми їх палили. То вони вже наносять по нам ураження з великої відстані. В Збройних силах від початку повномасштабного вторгнення 24 числа десь після обіду я вже був по формі зі зброєю в руках, так би сказати, в строю. Коли ми сюди заїхали, проти нас стояла група ЧВК Вагнера. Як на мене, мені з ними було легше воювати. Не знаю чого, хоча говорять, що найбільш боєздатні там найманці Російської Федерації, там їх поміняла. Десантники Російської Федерації. З ними мені стало складно. Чому? Тому що це не якісь там мобілізовані, як всі кричать, що от вони мобілізовані, вони нічого не вміють, там лашари. Це відчувається, що це регулярна армія, яка навчена, яка воює вже, це ж не перша війна її в Україні. Да, у них все радянське озброєння, але у них просто його більше, набагато більше, ніж у нас. Там нанесли, виявили там якусь гармату, нанесли ураження, знищили гармату, через півгодини на тому ж самому місці нова гармата. Яка буде зима, тяжко сказати, чи холодна, чи не холодна. Те, що ми готуємо дрова, це факт. Ну, будемо готуватись до найгіршого, очікування найкращого. Ось так. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Also, if you want to support Warhawk Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members-only videos, and become administrator in comment section. The membership link is in the description.